Вітаю, друзі! В ефірі програма «Арт-простір». Родзинкою цієї програми є те, що вона виходить і на телебаченні, і на радіо, а також її найкращі ведучі Денис Бобков та Світлана Вовк. Друзі, сьогодні до нас завітала дівчина, за допомогою якої ви зможете опинитись у космосі. Але Ілон Маск вам для цього не потрібен. А також ви зможете зайнятися йогою або скласти свої плани на найближчі роки. У нашій студії сьогодні Катя Ріс. Вітаємо! Добрий день! Привіт, Катю! Ну що ж, більш детально про нашу гостю ви можете дізнатись з візитівки. Тож, як кажуть, welcome to перегляд візитівки. Катерина Шевчук, більш відома як Катя Ріс, грає на незвичайному музичному інструменті, який називається ханг. Хоча спочатку грала на гудодрамі. Навчалась здебільшого за допомогою відео у YouTube. Багато людей порівнюють інструмент із космічною тарілкою. В дитинстві ходила до музичної школи з волі батьків і грала на фортепіано. Оскільки ці заняття не дуже любила, то Катя їх прогулювала. Хобі – скульптура, музика і малювання. Кредо – не зупинятися не перед чим. Катю, ну що, ти дійсно не зупиняєшся не перед чим. Абсолютно. І якщо в тебе була нелюбов до уроків з музики, то в тебе залишилась любов до самої музики. Правильно? Звісно, без музики ніяк. Я вважаю, що в житті кожного людини музика займає определену нішу. Кожному цікаві різні направлення, але так чи інакше всі цікавляться і увлікаються цим. Сьогодні в нашій студії ось є такий цікавий музичний інструмент. Він нагадує, Денис, що нагадує цей інструмент тобі? Ну, звісно, ми вже про це казали з візитівки, що це нагадує літаючу тарілку. Ні, там немає ніде прибульців. Немає ніде. Можливо, десь заховався. Це взагалі земний інструмент. Звісно, це земний інструмент. Це перкусійний барабан, зроблений з азотированої сталі, кований інструмент, состоящий з двох полусфер. Снизу нет никаких нот, здесь только резонирующее отверстие, откуда выходит звук. Давай познайомимо наших друзів, які нас дивляться, які нас чують з цим інструментом. Називається він ханг, правильно? Називається хендпан, ханг-драм, ханг, попросту говоря. Вот. Думаю, многие слышали, может быть, хотя не все встречались. До цього ти грала на гудодрамі. Да, но до гудодрамы у меня еще был такой маленький-маленький барабанчик, глюкофон, сделанный собственноручно моим отчимом. Мне его сделали из газового баллона. Он был такой совсем маленький, тоже лепестковый барабанчик, похож на гуду, но он гораздо меньше, и там не было резонирующих отверстий, он был просто вот такой полностью закрытый, маленький. Вот. Это безопасно? Да, конечно, если все грамотно и подойти к этому с умом, то можно сделать очень даже неплохой инструмент. Конечно, он будет уступать по каким-то качественным характеристикам, но что-то очень неплохое по звучанию может получиться. Що ж, друзі, Катю ви могли бачити або чути на нашій соборній, тому пропоную переглянути відео, де Катя грає на соборній. На гудодрамі. Що ж, з відео ми могли побачити, що інструменти трошки відрізняються. Так, Катю, поясниш, будь ласка, в чому різниця між цими двома, начебто схожими на вид інструментами? Звісно, внешні вони схожі, одна форма теж з двох полосфер, але це різний матеріал, різний принцип звучання. Здесь ковані мембрани, здесь нет різних отверстий, це не лепестковий барабан.
он как бы и внешне отличается. Если резонирующее отверстие на Гуда драм сверху, то это находится снизу, да, и как бы здесь сверху нота динг, так называемый, и здесь мембраны. Могу показать принцип звучания, он отличается. Так, чтобы наши глядачі, слухачі розуміли, про що йдемо. Як ти цю ноту назвала зверху? Це дінг. Дінг. Якщо от я не помиляюсь, то звук ось на цьому інструменті більш чистий, ніж якраз на гудодрамі. Ну, він навіть такий більш глибокий по обертонам. Ну, Катя була у нас на радіо, я пам'ятаю, від цього інструменту, від хангу, так відчувається така от вібрація. Вібрації, звісно, є. Здесь дуже сильна, мощна вибрація, навіть от коли от извлекаєш звук, його можна от, скажіть? Поколихати його трохи. Така. Можна навіть от поволнувати таким от движенням. Як море хвилюється, але хвилюється у нас сьогодні ось ця космічна тарілка. Вибачте, але інакше я її називати сьогодні не можу. Навіть не тільки з космічною, космической тарелкой я сравниваю. Даже недавно у меня спросили, это что, панцирь черепахи? Ух ты! Я думала, ого, вот это круто, это разнообразие, фантазия какая-то, что-то новое, чего я раньше не слышала. И думали, что это камень, кто-то спрашивал, что это за кастрюля, что это за сковородки у тебя, какой-то казан. Ну, я здорово отношусь к таким комментариям, это все очень там, забавно, интересно, с юмором. А ты ось тебя записываешь? Я запоминаю, как-то оно откладывается. Вот все самое креативное такое, вот оно выстреливает, и это, мне кажется, не забудется, я думаю. Ну, ось з відео ми бачили, що люди зупиняються, так, підходять. Да, зачастую люди спрашивают, что это, откуда, где вы увидели впервые. Я рассказываю историю вкратце, так вводно. Был в 2000 году придуман этот инструмент в Швейцарии, вот оттуда его корни. Но недолго ребята продержали производство, они, наверное, года 4 просуществовали, не помню точно. Вот. И после они уже как-то прекратили изготовление инструментов, и другие ребята из разных стран подхватили специфику, какие-то моменты уловили и начали пробовать свои какие-то. И они ничем не уступают, некоторые даже поярче по техническим каким-то, по звуковым характеристикам. Да, вообще никак не уступают. Это очень здорово, что это продолжило свое развитие. В разных странах есть мастерские, где их делают. От, якщо не помиляюсь, то в нашому місті ти єдина, хто грає ось на такому інструменті. І взагалі в Україні таких людей всього 5. Ну, можливо, трошки більше, можливо, менше, тому що... Почему я прийшла на український? Я прошу прощения, мені все-таки буде, наверное, проще говорити на русском. Многие путешествуют по разным странам, постоянно в каких-то турах, то в Германии, то где-то в Индии, то еще куда-то ездят. Есть ребята в Харькове, Анимара студия, где есть и сама мастерская по изготовлению, и обучают этому мастерству. Это очень здорово, но вот единственное, что меня очень удивило, то что расписано на 4 года вперед изготовление инструментов. И вот как бы ждать 4 года, это очень... Так, я читав, що цей інструмент виготовляється не день, не два і не три. Ну, где-то місяць займає виготовлення інструменту, но тим не менее, видимо, вже какая-то очередь все-таки вистроїлась, плюс делают не просто каким-то ребятам, которые захотели играть, а музыканты мирового уровня, то есть это в других странах, по всему земному шару это распространено, и люди знают, где это можно приобрести. Это очень круто. Вот такие музыканты, как Владислав Надишана, он потрясающий виртуоз, вот играет просто на сотнях, наверное, музыкальных инструментов. Человек, который вообще вдохновляет нереально, вот крутой человек. Вот и ему сделали ребята харьковский инструмент. Вот. Ну а я как-то даже и не пыталась, потому что это, наверное, не удалось бы. Плюс я не хотела бы ждать так много лет. Вот я через знакомого своего хорошего товарища, он мне помог приобрести. Это очень трудоемкий был процесс, очень много времени занял поиск инструмента, ну не инструмента, а мастера, который помог мне его сделать. Катя, от пошук пошуком, але я читала, що ось цей інструмент, ханг, він коштує як сама автівка.
Да, ну порядочно стоит, потому что это трудоемкий процесс, хороший такой объем работы, плюс настройка, сталь, ну это... Тобто ось ця ціна, вона варта того, то, те, що ти отримуєш зараз. Для мене, да. Ну, некоторі люди не розуміють, от, сопоставляють, как бы, стоимость инструмента, думають, що столько денег отдать. Ну, це ж творчість. Це для душі. У всіх, да, свій пріоритет, согласно этого. А, Катю, ми знаємо, що такі інструменти дуже часто використовуються при різних медитаціях і тому подібне, так? Ну, таке ось, його ж називають космічний звук, космічний інструмент. Якраз не даремно ми згадували про йогу, тому що якраз люди найчастіше, ну, медитують під йогу і, можливо, під таку музику якраз. Звісно, у мене є от знайомий Ян Каган в Одесі живе, одесіт, хангіст, грає теж на умі різних інструментів, і його приглашають на практики, на йогу, він грає, поки займаються йогою у моря, це взагалі потрясающе, це... Соединение нескольких стихий и такой инструмент, и волны, и шум прибоя, йога. Ну, это очень здорово, это классно. Действительно расслабляется и мозг, и организм. Какое-то восстановление энергии, сил физических. Все вместе. Это очень здорово. Ну, у цього ж інструмента, як я гадаю, є така от певна своя історія, скажімо так. А про історію ми його дізналися. Катю, розкажи, будь ласка, чому ти обрала ось саме цей інструмент, де ти його побачила, де ти його почула? Вперше я побачила відео на YouTube. Це ребята, дует хангістів Ханг Масів. Взагалі, я коли побачила, була шокована тим, що ребята роблять, як, откуда йде звук, що це за електрична, електронна будто б музика. Я не могла зрозуміти, що от такий от железний якийсь барабан, якась така із полусфер може видавати таке потрясающее звучання. І я, чесно говоря, даже подумати не могла, що когда-то у мене цей інструмент буде. Я тоді загорелась цим дуже. І с годами я как-то к этому шла, настраивала себя на то, что да, вот, вот он будет у меня. Как? Я не знала, как это произойдет. Но вот буквально чуть больше месяца назад, когда я его приобрела, осуществилась моя самая заветная мечта. Мы тебя с этим витаем. Спасибо. И мы весь час скажем про очищение, когда люди слушают такую музыку. Можливо, у наших глядачів-слухачів теж буде зараз така можливість? Конечно, я с радостью сыграю зрителям. Ну, тоді зараз будемо налаштовуватися і медитувати трішечки. Я готова почати. Давай.
Це дійсно круто. Я перенеслась зі студії кудись далеко. Далеко-далеко, так, за межі землі. О, да, я тут навіть почала плавати, не тонула. Катю, а це все, що ти грала, це імпровізація? Чи... Це імпровізації. Все, в принципі, більш-менш друг на друга похоже, але бувають зовсім різні ритмічні рисунки, різний ритм, то швидше, то медленніше, то він такий плавний, розслабляючий, то він такий от весь експресивний. Все залежить як-то від настроєння, від того потоку, в який я вхожу. Буває, що-то таке видаю і сама не розумію, як це відбувало. Це класно, це здорово. Є простір для імпровізації, так? Є. Простор. Катю, а на твою думку, цей інструмент, він такий самобутній, тобто його можна взагалі з якимось іншим поєднати у звучанні, тобто зробити якийсь бенд, гурт? Можна поєднати і взагалі з самими різними інструментами. Будь це гітара, будь це віолончель, арфа. От з арфою взагалі невероятне звучання таке. В тебе вже була така практика, коли ти поєднувала звучання, саме коли ти граєш, і ще там з іншими хлопцями, дівчатами? Тільки з гітарою був у мене такий от опит проби поіграти з кем-то. От, може бути, з органом як-небудь організуємо щось. Ну, тут пробувати і пробувати. Можна багато чого такого натворити інтересного. Я буду як-то займатися продвиженням і рости в цьому направлінні далі. Буду давати концерти. Тебе запрошували вже кудись? Приглашали, ну, да, спрашивают, обучаю ли я, даю ли я уроки игры, вот очень часто мне спрашивают. Я в дальнейшем буду это рассматривать, конечно, это нужно как-то вводить в массы, чтобы люди знали, что такие вещи есть, потому что это действительно интересно и необычно достаточно. Ну, вот зараз играть. Модно майстер-классы ось такі. Ну, прям мастер-клас – это, наверное, такое более публичное для какого-то… Краще индивидуально все, что да, так. Да, конечно. Для каждого индивидуально, мне кажется, нужно подходить вот с этим вопросом. И для какого-то количества людей один инструмент его не поделишь. Это не то, что на всех как-то можно распространить. Это вот чисто по очереди, как-то поочередно, отдельно с каждым стоило бы этим заняться. Там можно грати на цьому инструменте не в дві руки, а в чотири? Да. Серьезно? Да. Была такая хотите... практика? Да, я когда впервые познакомилась с Хангом, я тоже думаю, вау, что? Я никогда не думала, что я встречу человека вот недалеко от Николаева с Хангом. Я вот в Одессе увидела. У наших соседей. Совсем рядом, казалось бы. И я просто тоже была удивлена и попросила попробовать поиграть. Мне разрешили, меня подпустили к инструменту. Вот, и... И я тогда поняла, что вот, это то, что мне надо, вот, это уже настолько рядом и так близко, и, видимо, не так уж и тяжело приобрести, так что все это реально. А чи кожен може навчитися грати на такому інструменті? Ну, мне кажется, что нет, так как важен музыкальный слух и какое-то чувство ритма, человек должен понимать, что это. Что это за инструмент, почему он это делает. Это не так, что вот как бы любой прохожий взял, там сел, у него получилось, сразу все пошло. К этому нужно как-то прийти, не знаю, осознанно и понять, что ты хочешь, а не так, что вот просто дай я попробую постучать. Это же не просто постучать и вот что-то ну, оно так, получилось. Тут техника ж, я тут правда, так? Тут есть определенная, да, техника извлечения звука, и здесь очень много разных фишек можно делать. Вот, так что не так-то ты просто... Кажеться. Ну що ж, ми задали дуже багато питань Каті, але у нас є ще. Ой, так, в мене тут є такий гарненький блокнотик, і в ньому є опитування. Воно таке більш особистого характеру. Так, Денис, поясни, як для Катя того, має відповідати. Для того, щоб краще ми тебе пізнали, для того, щоб краще знали тебе наші глядачі і слухачі, у нас є декілька цікавих таких питань, на які потрібно відповідати дуже швидко. Якомога швидше. І коротко. Швидше. Ти готова? Да? Ти готова. Опиши себе одним словом. Чоловік-загадка. Заварювала чайний пакетик двічі. Да. Співала колись в караоке або десь у своїй компанії рюмка водки на столі. Чесно і швидко. Може бути, мабуть. Засинала з телефоном в руці. Да. Сварилась колись з пасажирами в маршрутці. Да. Чому?
Не помню, может, кто-то кому-то на ногу наступил или, не знаю, еще там что-то каким-то пакетом кого-то задело или сумкой. Я рюкзаком очень часто людей задеваю, я всегда, извините, извините, но я, ну, прям, чтобы ссориться, нет. Всякое бывает, так? Ссор не было, прям. Что ты никогда не пробачишь? Какую-то, наверное, очень наглую ложь какую-то, наверное. Или, хотя нет, все можно простить, на самом деле. Нет чего-то до конца честного или нечестного. Во всем есть как плюс и минус. В любом поступке. За що тебе люблять люди? Енергічність, відкритість, творчество. Я не знаю, во мне очень много таких сторон, которые соединяются в одном человеке. Наверное, это интересно. Чи можна любити двох людей одразу? Да. Віриш у гороскоп? Не слежу за этим. Нет. Ти злопам'ятна, чи все, як я, записуєш у блокнотик? Я не знаю, просто у мене хороша пам'ять. Рок або джаз? Я і то слушаю. Потрібно вибрати. Рок. Рок або Олег Винник? Рок або Олег Винник? Так. А рок? Знову. Олег Винник або кава? Це що, або кава? Олег Винник або кава, так. Кава, дійсно кава. Олег Винник або Ханк? Ханк. Ну, тут, здається, все однозначно. Ну, так. Олег Винник по всім Крайся, параметрам. Крайся, ти впоралась з тим завданням, ну, просто на ура, ти молодець. А нагороду давай отримаємо ми. Заграєш нам? З удовольствием, почему нет? Ну, тоді ми просимо ще раз, а можливо, на пізніше місце. Колись і ми теж спробуємо так от легенько. Може, да, я можу дати вам попробувати зіграти. Ми обов'язково скористуємось цією нагодою, а зараз все ж таки профі. Просимо. Let's go. Ти помріяв? Ой, я взагалі десь був. Нафантазував собі щось? Я взагалі не тут був, чесно. Я якось просто океан, для мене не існувало море. Нічого, окрім звуку. Що ж, друзі, ми будемо завершувати нашу програму. Програму «Арт-простір». Нагадаю, що сьогодні у нас була Катя Ріс. Космічна дівчина. Що ж, друзі, це була програма «Арт-простір». З вами були її ведучі Світлана Вовк. Та Денис Бубков. І ми з вами ще побачимось і почуємось. До нових зустрічей!